звідки виникла потреба цього законопроекту? Вона ж не виникла, знаєте, от з неба, що ми хочемо ускладнити життя бізнесу. Ніхто не хоче ускладнювати життя бізнесу. Але в даному випадку ми є тут не представниками бізнесу. Ми є представниками воюючої країни, яка в умовах агресії Російської Федерації фактично має на своїй території, можливо, агентів інформаційних своїх власних. Звідси виникла, власне, ця ідея, що частина телеканалів, ну, звідки кошти на фінансування? Завдяки закону про прозорість, автором якого теж був Княжицький, давайте теж це пам'ятати, да? І він дійсно на 98% працює. І це зараз ми знаємо. Але є частина, отих 2% інформаційних ресурсів, щодо фінансування яких виникає серйозні проблеми. І як вирішувати, щоб в нас не заходив кеш з держави-агресора для підтримки інформаційної політики держави-агресора? Це наше з вами завдання. І це не питання ускладнення життя бізнесу. Це пошук шляхів, яким чином вирішити питання державної безпеки і в контексті інформаційної безпеки держав. Доцільність цього документу політично є в цих умовах надзвичайно обґрунтованою. І все, що ми з вами робили 4 роки, це дійсно посилювало інформаційну безпеку.